результати протистояння цій війні з російською агресією вказують на те, що наші генерали, адмірали, офіцери, які пройшли нашу національну школу військової підготовки, яка наповнена результатами досліджень, які проводять військові вчені, вказує на те, що робиться все правильно. Аналіз, який проводиться, який втілюється в інструкціях, в настановах, в рішеннях відповідних командирів і штабів, дає нам той результат, який дозволив на сьогоднішній день нанести суттєві втрати противнику. Наша наука впродовж останніх років не стояла осторонь. Змінилися формат роботи, суттєво покращився результат. І в цьому, я вважаю, співпраця була тісна взаємодія між замовниками, це органи військового управління, а також виконавцями, науковими установами вищого військового навчального закладу. Ми формуємо не керівників, а лідерів. І лідерство зараз розглядається, я думаю, буде розглядатися і підтверджується науково як один із перших елементів, які ми повинні досягти в найближчій перспективі і досягаємо. Сьогодні час на прийняти рішення. Час на застосування – це практично час вирішення війни. Всі роботи вони повинні сприяти і бути направлені тільки на перемогу. Тільки для того, щоб Збройні Сили мали широкі можливості в застосуванні Збройних Сил, широкі можливості в управлінні Збройними Силами і їх забезпеченні. Це єдине, в чому ми повинні внести свій внесок для того, щоб ми перемагали завжди і скрізь. І як я дуже впевнений, що ми переможемо і зараз. Багато що було запроваджено, умовно кажучи, з коліс. На інтуїтивній основі. Це, в свою чергу, зумовлює необхідність уточнення ролі місця, системи наукових досліджень, забезпечення далекоглядності науки та максимальної реалізації теоретичних досліджень у практичну складову застосування військ сил. Науковий і науково-педагогічний склад військового інституту докладає максимум зусиль для створення і впровадження сучасних, новітніх технологій, які б нівелювали можливі переваги противника і були б спрямовані на підвищення ефективності їх використання. Сьогодні наукові працівники Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба не тільки вирішують питання отримання актуальної системної та витребуваної для потреб військ сил наукової і науково-технічної продукції, а й виконують бойові завдання з оборони міста Харкова в складі стрілецьких батальйонів, визначених позиційних районах. Незважаючи на розмежування завдань та відповідальності між бойовими частинами та військовими науковими організаціями, військові науковці також виконують завдання в різних напрямах щодо протидії збройній агресії. Це також є розробка нових, а також модернізація існуючих зразків озброєння військової техніки для потреб Збройних сил України. Також це проведення системного аналізу з практичного застосування актуальних проблем підготовки, бойового злагодження, всебічного забезпечення військ сил Збройних сил України. Я би хотів побажати нашим науковцям хороших перспектив проведення досліджень в оперативному видаванні результатів нашим штабам, відповідним командирам, начальникам, що впливає на зміну форм і способів ведення бойових дій. Самі найкращі вам привітання, добра, здоров'я, наснаги, щоб все було добре. Я б хотів би побажати дійсно всім науковцям здоров'я, сімейне благополуччя, це головне і саме головне, щоб всі результати, які ними напрацьовуються нами, вони були впроваджені. Від колективу Національного університету оборони України та від себе особисто хочу привітати всіх з Днем науки. І взагалі побажати всього самого найкращого, нескінченних творчих успіхів. І головне, всього самого доброго, чистого, мирного неба і найскорішої нашої перемоги. Командування та весь особовий склад університету
Щиро вітаю науковців з професійним святом. Бажаю їм та всьому українському народові найшвидшої перемоги та подальших наукових звершень щодо зміцнення обороноздатності України. Творити, мріяти і, саме головне, перемагати. Перемагати на всіх фронтах. В особистому, в науковому, а також перемог найшвидшим над нашим ворогом. Слава Україні! Слава воїнів!